наші сили і знання. За життя в мудрості, чуйності і непритягне терпіння. Дощ нехай соні весені і зим, сяє для вас сонце, тепла і любові, віри і добра. Нехай оминають вас і ваші сім'ї спалахи журби. Хай доля щастя стелить килимами і живіть у мирі і Божі Бога Богдаті. І нехай казковий синій птах окрилює вас на нові звершення. Зимні уклин вам за натхнену працю. Дякую вам.